Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар, витаю. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационную программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 3 часа в этой студии с нашими гостями будем обсуждать самые актуальные новости, которые появились в украинской и международной информационной повестке дня. Гость нашей студии Петр Лещук, политолог. Витаю вас. Доброго дня. Я напомню нашим телезрителям, что у нас в студии работают телефоны на экраны ваших телевизоров. Режиссеры будут периодически выводить номер телефона. Если у вас возникнут вопросы по теме, вы можете нам звонить, задавать их в прямом эфире. Звоните нам абсолютно бесплатно по Вайберу, номер которого вы видите на экранах, +38 073 419 41 58. Также можете использовать программу Skype, atr.tv наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы, нам важен ваш голос. Ну а мы начинаем нашу беседу со следующего информационного сообщения. Ровно год назад, 7 сентября 2019 домой с российских тюрем вернулись 35 украинских граждан. 24 украинских моряка, которых незаконно задержали в Керченском проливе российские военные осенью 2018 года, а еще 11 политических узников Кремля. Среди них украинский режиссер Олег Сенцов, Владимир Балух, Эдем Бекиров и журналист Роман Сущенко. Точное количество украинцев, которых сейчас удерживают в России, неизвестно. Так, по данным гражданского объединения «Крымская солидарность», сейчас не менее 57 крымчан находятся в СИЗО по политически мотивированным делам, и большинство из них крымские татары. Ну вот ровно год назад мы вот сейчас видим кадры освобождения политических заключенных. Вот Эдем Бекиров, встречает его дочь Элеонора, президент Владимир Зеленский встречал политических заключенных, освобожденных. Вот вы помните этот день? И да, как вы думаете, что думаете о перспективах освобождения других политических заключенных? Их сейчас немало, больше 100, и большинство из них – это крымские татари. Ну, бачите, тут така проблема, що, власне, більша частина звільнень, які у нас відбувалися в рамках обмінів полонених, вони здійснювалися через інструменти так званого Мінського процесу. На жаль, Мінський процес на Крим не поширюється. Так або інакше не вписали. Можна багато говорити, чому це трапилося так. Тому кожний відповідний випадок його доводиться в якомусь індивідуальному порядку вирішувати, або якісь колективні обміни, але це все одно не в рамках тих дипломатичних механізмів, які там є, навіть в рамках тієї самої тристоронньої контактної групи. Погано вона працює, але принаймні там можна поставити це питання. А це питання там поставити не можна, тому треба шукати якісь альтернативні дипломатичні канали. І постійно ми бачимо, що Росія намагається використовувати цю тему для того, щоб якось тиснути на Україну, тиснути на світ, торгуватися, і це певний, на жаль, об'єктивний факт. Але в будь-якому випадку, я думаю, що всі в Україні переживали це, коли відбулося це рік тому. Потім були ще деякі звільнення. І, в принципі, чим, як на мене, Україна відрізняється від тієї самої Росії, там, в принципі, постійно, знову ж таки, в рамках обмінів когось відпускають, і це взагалі жодної реакції в Росії не викликає. Ну, помните, как встречали в Росії тогда, і як встречали у нас наших політзаключених? У нас кожне звільнення – це загальнонаціональна подія. Вся країна за цим слідкує, вся країна це переживає. І, на жаль, Росія з цього користається. Тобто вона використовує фактор заручників як засіб тиску на Україну. Що, мовляв, дивіться, ми будемо з вами говорити про звільнення, а що ви нам у відповідь запропонуєте в політичному плані, в економічному плане. Это завжди дуже сильно ускладнювало. Ну вот тут возникает тогда вопрос, на какой компромисс может пойти еще Украина для освобождения других политических заключенных? Потому что в прошлом году, вы помните, да, какие были разговоры, когда отпустили Цемаха, основного свидетеля по делу MH17, который там проходил, и более того, он считался уже обвиняемым в этом деле, освободили, обменяли моряков, которых Россия и так должна была освободить согласно решению Международного морского трибунала. И было очень много разговоров, что не стоило так делать. Ну, я пам'ятаю ці розмови, в принципі, але тут, як на мене, часто на перший план виходить наша внутрішня українська політична боротьба. Я все ж таки вважаю, що в питаннях зовнішньої політики і в питаннях захисту інтересів України, захисту інтересів українських громадян, територіальної цілісності, ми всі повинні бути єдині, незалежності від того, яких політичних поглядів, наприклад, ми притримуємося, якої ідеології
за кого ми голосували на виборах. Тому що це наше спільне питання. Незалежності, знову ж таки, від того, хто ці люди, це все громадяни України, ми їх повинні звільняти. Зрозуміло, що справді Росія може висувати якісь вимоги. Але я особисто вважаю, що прийнятними є будь-які вимоги, які не торкаються суверенітету України і якихось політичних вимог. А які где Росія эта грань? намагається Как ее просуватися. определить, вот эту красную линию? А Росія сама визначає. Да? Тобто от постійно, наприклад, зараз, наприклад, у нас чергове загострення на Донбасі. Да, мы поговорим еще на эту Да. тему. І там досить виразно. Да? Тобто Росія постійно каже, от давайте, хочете миритися, от давайте виконуйте політичні вимоги. Змінюйте Конституцію, ухвалюйте відповідні закони. Тобто треба розуміти, що питання Конституції – це питання виключно українського суверенітету. Тобто ніхто ззовні не може нам диктувати, нав'язувати, який нам конституційний лад обирати, які, наприклад, вимоги щодо визнання або невизнання якихось територій українськими чи неукраїнськими, тому що це ніхто не може визначити. Ні президент, ні це зафіксовано, це незмінно. Тобто всі ці вимоги, вони абсолютно неприйнятні. А от коли, наприклад, ставиться питання про якихось персон, якісь персональні питання, я розумію, в принципі, тих, хто заперечував проти, наприклад, того самого звільнення Цемаха, я розумію аргументацію. Але я все одно вважаю, що нам треба звільняти наших людей, і подібні питання можуть бути обговорювані. Тобто якісь персони можуть бути обговорювані. Питання суверенітету, питання законів України, питання Конституції України, питання територіальної цілісності обговорюватися не можуть. Тому що це не ті питання, які можуть вирішувати навіть президенти або, наприклад, глави урядів. Что думаете о перспективах освобождения наших других политических заключенных? Ой, ви розумієте, на жаль... Или сейчас Россия будет тормозить эти процессы? На жаль, є підстави думати, що Росія може пригальмовувати ці питання, тому що ми бачимо, що зараз посилюється тиск чергове з метою, як то кажуть, протягнути оці самі політичні вимоги Росії. І, на жаль, люди, громадяни України – це додатковий аргумент. Тобто Росія прекрасно розуміє, що в Україні не можуть спокійно дивитися на те, що, наприклад, громадяни України перебувають в Росії за ґратами, і тому вона використовує. Знаєте, це логіка терориста. Логіка терориста, в нас часто використовують такі поняття, що Росія – це терористична держава, а режим Путіна – це терористичний режим. Але окрім того, що це не просто якийсь пропагандистський штамп, це конкретна методика, конкретний алгоритм поведінки. Тому що терорист бере заручників і тисне на іншу сторону саме через життя і здоров'я цих заручників. Оце алгоритм поведінки терориста. І, на жаль, у випадку терориста достатньо важко прогнозувати його модель поведінки і його логіку. От коли, наприклад, він захоче продемонструвати свою договороздатність і, наприклад, піде на якесь тактичне звільнення, а коли, навпаки, захоче затягнути цей процес. Тому що ми пам'ятаємо дуже складну історію цих всіх обмінів, звільнень. В принципі, за останній рік було багато звільнень і багато обмінів, але все одно ми ж знаємо, що скільки багато ще людей залишилося в ув'язненні. Ну вот вы сказали про пропаганду. Появилось такое информационное сообщение от Министерства иностранных дел. Первый заместитель министра иностранных дел Украины Эминет Джапар обвиняет российское издание «Ведомости» в искажении позиции Управления Верховного комиссара ООН по правам человека об ответственности за обеспечение водой жителей оккупированного Крыма. Прямая речь. Сегодня утром ведомости.ру подают очередную сенсацию. Ответственность за снабжение жителей Крыма питьевой водой лежит на России и на Украине, заявила официальный представитель Управления Верховного комиссара ООН по правам человека Элизабет Троссел. В Управлении Верховного комиссара сообщили, что к ним действительно обращалось агентство РИА Новости по вопросу поставок воды в Крым, на что медиа получили буквально следующий ответ. Российская Федерация, как оккупационная власть, несет главную ответственность за обеспечение доступа к воде лиц, находящихся под защитой. То есть они информацию перекручивают, да, они вырывают из контекста и подают именно в таком виде, в котором выгодно подавать им. Очередная атака России. Я думаю, воно не припиняється. Зачем они мусолят сейчас тему воды?
Ну, мабуть, не так все прекрасно, ви розумієте. Там же ж тривалий час пропагандистська логіка вибудовувалася із того, що якби, ну от зараз там якісь дрібні проблеми, ми там їх вгамуємо, все буде прекрасно. Потім була ідеологія моста. От ми збудуємо міст і буде все прекрасно, там просто Туристи нахлинуть, шикарно буде. армія туристів, там все буде прекрасно. Міст збудували, ну якось не так прекрасно. Да? І якщо не можеш запропонувати щось позитивне, треба вибудовувати образ ворога. Зрозуміло, що зараз в якості цього образу вибудовується Україна. Що, мовляв, дивіться, от там все було прекрасно, але от там Україна нам заважає це все відповідним чином організувати, вибудувати. Ну так вона працює, ви розумієте? В принципі, тут нічого нового немає. Якщо ми звернемося до будь-якого недемократичного режиму, то будь-який недемократичний режим завжди шукає і знаходить зовнішнього ворога. От зовнішній ворог потрібен для того, щоб обґрунтовувати порушення прав людини, порушення якихось свобод та будь-що. От потрібен якийсь зовнішній ворог. І в принципі, якщо ми подивимось на пропаганду будь-якого недемократичного режиму, там завжди цей зовнішній ворог є. І в даному випадку от Росія культивує образ зовнішнього ворога України. Там є великий зовнішній ворог, там західний світ, а от є, скажімо так, от локальний зовнішній ворог – це Україна. Недаремно ж там в російських новинах лише Україна. Там Україна завжди більше, ніж самої Росії. Тому що Україна зайняла це місце зовнішнього ворога, який постійно там якісь замишляє погані речі по відношенню до Росії, російської влади і, наприклад, інших частин, які зараз під цією російською владою знаходяться. Ну, сейчас же нет каких-либо предпосылок в становлении водоснабжения Крыма. Ну, я, знаєте, не є фахівцем, який би міг технічно це все обґрунтувати, але наскільки я розумію, там треба дуже серйозно працювати, і треба навіть за наявності політичної волі і якогось політичного рішення треба дуже серйозно. Такого политического решения сейчас нет, и такой зрады сейчас нет. Немає такого політичного рішення, і найближчим часом навряд чи воно буде. Враховуючи, наскільки це питання є болісним з багатьох точок зору, я не вірю, що у нас хтось наважиться саме на подібне рішення ухвалити, розуміючи всі наслідки, які можуть бути в результаті цього. Давайте поговорим о новой международной площадке по деоккупации Крыма. О том, что она находится на серьезном марше, рассказал министр по вопросам реинтеграции временно оккупированных территорий Украины Алексей Резников. Украинская сторона уже готовит соответствующий план мер. Далее его цитата. Для того, щоб взагалі обговорювати питання окупованого Криму та бранців Кремля, нам треба інший майданчик. Усі сигнали, які необхідно, міністр закордонних справ Дмитро Кулеба посилає своїм колегам. Скажемо так, це питання на серйозному марші. Це окремий майданчик. Вот об этом заявил Алексей Резников. И до этого Министерство иностранных дел Украины уже передало президенту Владимиру Зеленскому стратегию по деоккупации Крыма и концепцию международной диалоговой платформы по Крыму. Что это может быть за платформа, что она из себя должна представлять? Ну, бачите, от справді тут важко не погодитися з цією думкою, яка була висловлена нашим представником українським. Тому що ми вже про це говорили, що, наприклад, питання, які стосуються ОРДЛО, вони вирішуються так або інакше в рамках тристоронньої контактної групи. Чи принаймні піднімаються, чи принаймні обговорюються щонайменше. Щодо Криму нічого такого немає. Ми пам'ятаємо, як буквально з перших днів окупації Росія ставила питання таким чином, що питання Криму вона ні з ким обговорювати не буде. В рамках Мінського процесу питання Криму не піднімалося, і взагалі воно, в принципі, на міжнародному рівні не обговорювалося за участю щонайменше Росії. Тобто, все зводилося до певних декларацій. Декларації – це добре, але треба обговорювати питання. Причому питання не лише, скажімо так, загальні, які стосуються загалом статусу Крима як окупованої території, але і конкретні питання, про які ми з вами вже говорили, питання звільнення заручників, ув'язнених. Треба мати якийсь майданчик, де це питання постійно обговорювалося, постійно піднімалося, трималося на контролі. Наскільки я розумію, саме стосовно цього і ставиться питання щодо цього майданчика. Ну і, в принципі, нам треба нагадувати про Крим, бо, знаєте, якось Росія, вона достатньо
вдало тактично використовує тему Донбасу для того, щоб якось відсувати тему Криму на другий план. І, в принципі, вона це все достатньо успішно реалізує. Тобто нам треба постійно про це нагадувати і треба використовувати ті інструменти, які у нас є. Є ООН, значить нам треба піднімати це питання в рамках ООН. А звичайно, що Росія буде на це реагувати негативно. Ну, у них есть право вето в Совбеде ООН. Є право вето. Але, в принципі, нам треба для початку це питання сформулювати, треба його підняти. А далі вже шукати механізми, яким чином його можна розглянути. Є механізм Генеральної асамблеї ООН. Генеральна асамблея ООН, як ми знаємо, розглядала питання Криму, ухвалювала відповідну резолюцію щодо невизнання російської окупації. І нам треба це розвивати далі. Давайте подключим к нашей беседе Ганну Гопко, народную депутатку Украины 8-го скликання, которая с нами сейчас на прямой связи. Анна, здравствуйте. Доброго вечера. Добрый вечер. Про Минск мы с вами поговорим чуть позже. Вот мы сейчас говорили про международную диалоговую платформу по Крыму, о которой заявлял уже вице-премьер-министр по вопросам временно оккупированных территорий Алексей Резников. Что вы думаете относительно такой платформы? Какой она должна быть? Какие страны и международные организации, по вашему мнению, должны принимать в ней участие? Ну, насправді підготовка такої платформи триває вже декілька років і, очевидно, обговорювалися ще коли Канада головувала в Великій Сімці, про те, що Канада, яка опікується питаннями прав людини, і дуже багато є впливової діаспори, там брала участь на себе відповідальність. Тому, очевидно, запуск платформи і можливість результатів буде залежати від того, хто із наших міжнародних партнерів буде там безпосередньо брати участь. Наприклад, наступний рік Британія буде головувати в Великій Сімці. І як Британія, як один із підписантів і гарантерів Будапештського меморандуму, теж могла би долучатися до цього процесу разом із представниками Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки. Очевидно, знаємо, яка буде реакція Російської Федерації і готовність брати участь, тому що ми розуміємо, можна створити багато платформ, але якщо не буде посилюватися тиск, зокрема економічні, персональні санкції проти тих людей, які продовжують, зокрема, порушення прав людини, тортури, здійснюють нові і сьогодні в річницю якраз повернення 11 політичних бранців і 24 військовополонених моряків, ми маємо сумно констатувати, що 11 політичних бранців ми звільнили, але 20 нових з'явилося. І до моменту повного відновлення територіальної цілісності і суверенітету України, очевидно, Російська Федерація буде використовувати питання людських життів, обміни, звільнення для своїх гібридних цілей, які ми бачили вже неодноразово, і від звільнення Цемаха, потім в порушення українського закону обмін беркутівців і просування тих людей, яких ми звільняли, як агентуру для підриву всередині країни стабільності. Тому ключове завдання – це, очевидно, відновлення, повернення і Донбасу, і Криму, і унеможливлення для Кремля брати в полон нових громадян України чи кримських татар за сфабрикованими справами. То есть правильно ли я понимаю, привлечь Российскую Федерацию на такую платформу будет невозможно, и вообще наивно было бы предполагать, что Россия по доброй воле сама согласится садиться за стол переговоров и обговаривать тему деоккупации Крыма? Это должна быть платформа, которая соберет группу стран наших партнеров, которые бы выработали, возможно, какую-то стратегию, дорожную карту по разработке там, санкционного давления на Россию и в итоге вынуждение ее пойти там, на определенные шаги и деоккупация Крыма. Правильно? Ну, очевидно, що тут ми маємо говорити про ширший арсенал засобів тиску на Російську Федерацію. Є міжнародні судові позови, зокрема за окупацію Криму. Є успішно виграні справи, як, наприклад, український Ощадбанк проти Російської Федерації у Франції в суді. Це 1 мільярд 300 мільйонів доларів компенсації за недоотримане майно, недоотриману вигоду через окупацію. Тому ми повинні все робити
різні зусилля від Кримської декларації Сполучених Штатів Америки, декларації Помпео, яка чимось нагадує декларацію Велеса. І в цьому році якраз було 80 років цій декларації про невизнання радянської окупації країн Балтії. І тому ми повинні в такому міжнародному напрямку не допускати жодних справ. А Росія робила неодноразово спроби, що Крим – це спірна територія, disputed territories, тобто відбивати такі атаки. Друге – це міжнародно-судові позови, міжнародний суд ООН, який, зокрема, ми виграли запобіжні заходи, який змушує Росію відновити діяльність Меджлісу, а також повернути українську мову в освітні навчальні заклади. Потім санкції по Криму, акт Магнітського. Тому питання недопущення компаній, і як недавно одне з хотіло відкрити почесне консульство Нікарагуа в Криму. Тобто, в який спосіб показувати, що Крим – це Україна, резолюції нові готується Генеральна асамблея ООН. Наприклад, в Україну, я знаю, буде скоро візит високопосадовців Європейського Союзу. Треба наполягати, крім Києва, щоб вони здійснювали візити в Херсонську область, наприклад, Чонгар. І там на КПВВ, котре підтверджували своєю присутністю, що вони будуть здійснювати це для деокупації. Питання звільнення українських громадян, зокрема ті, які знаходяться на тимчасово окупованому Криму, і візиту туди в рамках міжнародної моніторингової місії ООН на виконання резолюції, зокрема ООН про стан справ чи порушення прав людини в Криму, але за узгодження Україною мандату цієї місії. Давайте к следующей теме. Вот пока мы говорим о возможном создании международной платформы по Крыму, у нас есть уже одна международная платформа, правда, по Донбассу. Встреча советников Нормандской четверки должна состояться 10 сентября. По крайней мере, это число озвучивал глава Офиса президента Андрей Ермак. Вот министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба заявил, что дата уже определена, однако пока не раскрывается. Он отметил, что сейчас есть договоренность, что сразу после встречи советников состоится встреча министров иностранных дел Украины, Германии, Франции и России. Чего ожидать от будущей встречи? Приведет ли она к какому-то результату? Ну, ви знаєте, після порушення Росією перемир'я і загиблих військових зараз робити акцент на зустрічах. Ми дуже часто там анонсують наші представники влади, піарять ці зустрічі, просто як зустрічі ради зустрічі. От, мені здається, після останніх заяв і Фокіна, і позиції Кравчука, і, скажімо, тих дебатів, які були в парламенті щодо підготовки виборів, щодо статусу Донбасу, амністії, мені здається, що Україна має достатньо зараз слабку позицію, коли переговорники від нашої сторони роблять все, щоб принизити Україну і грають проти наших інтересів. Тому мені здається, що зараз чергові заяви про проведення цих зустрічей, коли є обстріли і загиблі, коли немає прогресу в питаннях обміну українців, є трохи таким собі, знаєте, просто піаром, але не підкріпленим реальними домовленостями, де би Україна не йшла на поступки, а де би мали реальні зустрічення, особливо в безпековій частині. Я хочу на цьому наголосити, тому що давайте нагадаємо останній саміт лідерів Нормандської четвірки в Парижі, де були, зокрема, заяви про те, що треба здійснити обмін всіх на всіх. І бажано до кінця 2019 року. Але ми цього не побачили. Тому я розумію, що хотілося б робити якісь кроки, і навіть сам процес перемовин стимулював якийсь процес, але поки що ми бачимо бажання української влади до миру, воно продиктоване і запитом електорату, суспільства, але давайте не путати це бажання із тим, що наші переговорники такі роблять заяви, які шкодять нам в перспективі для того, щоб дійсно побачити реальні кроки по перемозі України, а не просто забезпеченню перемир'я, яке контролюється, і спроби ескалації в руках
Анна, вот у нас в студии политолог Петр Олещук. Давайте его к нашей беседе подключим. Действительно, впервые за 42 дня полного прекращения огня на Донбассе накануне сепаратисты обстреляли украинских военных в районе Красногоровки. Об этом сообщило командование Объединенных сил. В результате обстрела один украинский военный погиб, и еще один ранен. Чтобы обсудить события на Донбассе, министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба инициировал срочный разговор со своим коллегой Сергеем Лавровым. Далее его прямая речь. Давайте послушаем вместе. Наголошую, Україна виступає за безумовне та неухильне дотримання режиму припинення вогню. Шлях до миру і деокупації наших територій тернистий, але починається він саме тоді, коли мовчить зброя. Я ініціював розмову з міністром закордонних справ Російської Федерації Сергієм Лавровим для обговорення ситуації, що склалася, та шляхів виходу з неї. Петр, а вы как считаете, можно будет как-то отрегулировать этот вопрос? Что даст вот этот разговор? Ні, питання знову ж таки не в тому, що дасть ця розмова. Ми ж з вами прекрасно розуміємо, що Лавров, як і Росія, вона завжди буде займати ту саму позицію, буде відкидати свою участь, буде казати знову ж таки про якихось донбаських трактористів і так далі. Але тут варто на чому наголосити. Справді у нас було достатньо довге припинення вогню, припинення бойових дій. Зараз його порушила саме російська сторона, порушила абсолютно неспровоковано, абсолютно відверто. Більше того, вони анонсували це порушення заздалегідь, сказали, що от ми будемо в цей час здійснювати обстріли. І я навіть здогадуюсь, чому. Тому що, і чому саме зараз? Тому що після такого тривалого затища, я думаю, що навіть найбільш уражені російською пропагандою жителі ОРДЛО почали розуміти, що ця вся історія, яку їм розказували раніше, що там постійно якісь укропи їх обстрілюють зранку до вечора просто заради того, щоб здійснювати обстріли, що це все, м'яко кажучи, не відповідає дійсності. Тому що в реальності завжди ініціаторами обстрілів була саме російська сторона. І саме російська сторона постійно працювала над тим, щоб це все педалювати, щоб постійно тривали оці ескалації тощо. І тому вони знову ж таки повертаються до цього самого формату. І ми з вами повинні розуміти, що справді це черговий фактор, чергове підтвердження терористичної природи путінського режиму і терористичних підходів, які він застосовує. Тому що це, по суті, от після того, як тривалий час велися переговори в мінському форматі, де Росія намагалася протиснути цю саму політичну частину, після того, як у нас починається вже виборчий процес по місцевим виборам, ми пам'ятаємо, що Росія, вона протестувала проти видання Верховною Радою постанови про призначення місцевих виборів. От буквально починається у нас виборчий процес по місцевим виборам, і Росія відновлює свої відповідні обстріли. І ми повинні з вами це розуміти. А з іншого боку, в цій ситуації достатньо важко, знаєте, давати якісь рекомендації, тому що зрозуміло, що всі ми за те, щоб негайно відновити територіальну цілісність, суверенітет України в повному обсязі. Але ми повинні враховувати багато факторів, багато обставин. Тому я, в принципі, розумію ту логіку, на яку спирається пан Кулеба. Кулеба робить свою роботу в цій ситуації. Він висловлює офіційну позицію української дипломатії так, як він може робити, так, як він її має робити. Але зрозуміло, що реакція на це буде обмежена відповідними підходами, які традиційно Росія застосовує. Анна, вот как вы считаете, можно как-то отрегулировать этот вопрос, если тишину нарушает враг, да, российская сторона? И Минские соглашения Россия считает инструментом, который может ей помочь, наоборот, нарушить территориальную целостность нашей страны. Они требуют выборы в оккупированном Донбассе, чтобы они были проведены до того, как Украина установит свой контроль над украино-российской границей. Затем они бы хотели автономию для этих российских прокси-режимов, да, и так далее. Как можно вообще выбраться из этой патовой ситуации? Есть такая возможность у нас сейчас? Насправді ми повинні розуміти, що перемогти Російську Федерацію – це гра вдовгу,
яка вимагає стратегічного терпіння і мудрих тактичних кроків. Я розумію заяви міністра закордонних справ зараз, який апелює до наших західних партнерів, що саме Російська Федерація, хоч він не в кожному пості згадує, він каже ворог, але саме Російська Федерація порушує мінські домовленості, зокрема режим припинення вогню. І питання далі санкцій проти Російської Федерації. А Україна намагається показати, що ми робимо все, йдемо навіть на ті поступки, які не повинні були йти, і всередині українського суспільства ми зустрічаємо критику, ми бачимо протести, коли рух опору капітуляції, ветеранські спільноти, волонтери постійно виставляють червоні лінії, що є теж правильним. І тому тут дуже важливо втримати наших західних партнерів з санкціями, економічним тиском проти Російської Федерації. І Мінськ Російська Федерація читає по-своєму, де вона хотіла би загнати Україну в капкан виконання політичних домовленостей і фактично дестабілізувати ситуацію зсередини країни. А Україна, захищаючи національні інтереси, ми чітко розуміємо, що в Мінську є спочатку безпековий компонент, який починається з припинення обстрілів, забезпечення режиму тиш-тиші, потім звільнення всіх на всіх, виведення російських військ і так далі. І тому тут чим сильніша буде позиція України, яка всередині парламент, уряд, президент, вони будуть грати як одна національна збірна. Я не розумію, чому президент Зеленський не допускає, зокрема, до своїх вух інших фахівців, які могли би йому, маючи інституційну пам'ять перемовин, розповісти, як Росія буде використовувати чи відсутність досвіду тих перемовників, які є зараз. Тому що за президента Зеленського лише після року ми почули заяву Олексія Резнікова, який займає достатньо тверезу позицію, що нам врешті вдалося відбити і говорити про безпековий компонент. Цей наратив є зараз домінантним, ніж політичний трек. Хоча було декілька спроб тестувати і постійні вкиди, це тестувати на здатність українського суспільства пропустити чи не пропустити якісь поступки. Плюс давайте не забувати, що в Україні зараз кремлівські медіа починають домінувати в суспільстві, які хочуть розмити образ ворога і просувати ідеї подачі води в Крим і багато інших хибних антидержавницьких пропозицій. Дякую. Народна депутатка України 8-го скликання Ганна Гопко була з нами на прямому зв'язку. Дуже дякую вам. Давайте перейдем к следующей не менее важной теме. Немецкая клиника Шарите, где на лечении находится отравленный российский оппозиционер Алексей Навальный, сообщила, что политика вывели из комы. Об этом говорится в сообщении клиники. В сообщении клиники идет речь о том, что состояние здоровья Навального, который лечится там с 22 августа, улучшилась. Искусственная кома пациента, которая поддерживалась медикаментами, закончилась. Пациента постепенно отлучают от ИВЛ. Он реагирует на то, что с ним разговаривают, заявили клиники. Тем временем просьба России предоставить информацию об отравлении Алексея Навального давно удовлетворена и согласована. Это в интервью местному телеканалу заявил глава Министерства иностранных дел ФРГ Хайко Маас. А вот Кремль не особо идет на контакт. В свете последних новостей в Германии все чаще поднимается тема, а не наказать ли Россию Северным потоком, вернее санкциями против этого проекта. Правда, глава дипломатического ведомства достаточно аккуратен в своих высказываниях. По его словам, давить на Москву только Северным потоком неправильно. Давайте послушаем Хайко Мааса. Я сподіваюся, що росіяни не змусять нас змінити свою позицію щодо «Північного потоку-2». В проєкті задіяні понад 100 компаній з 12 європейських країн. Приблизно половина з них з Німеччини. Более категорично высказалась министр обороны ФРГ Аннегрет Крамп-Карренбауэр. Она готова обсудить санкции. А сам проект «Северный поток» она сама недолюбливала. Давайте ее послушаем. Я завжди казала, що «Північний потік-2» далеко не найулюбленіший мій проєкт. Для мене завжди було зрозуміло, що тут потрібно враховувати обґрунтовані безпекові інтереси країн Центральної Європи та України. Подальші кроки Німеччини залежатимуть від дій Москви. Игорь Эйдман, российский политолог, социолог, с нами сейчас на прямой связи. Игорь, здравствуйте. Здравствуйте.
Как вы считаете, может ли отравление Алексея Навального каким-то образом повлиять на завершение строительства или не завершение строительства Северного потока-2? Да, вообще, как бы «Северный поток-2» это такая была священная корова для немецкой политической бизнес-элиты. Ее вообще как практически никто не подвергал вообще сомнению. То есть сейчас произошел определенный сдвиг, что эту тему стали хотя бы обсуждать. И, как мы видим, голоса разные, в том числе и критические. Так что какой-то сдвиг в этом смысле произошел, и шанс появился на то, что этот проект будет окончательно похерен. Но я хочу сказать, что даже и без этого вообще тот смысл, тот глобальное значение, которому придавала Россия, когда инициировал этот процесс, да, строительства Северного потока-2, он уже и так как бы постепенно сдувается. Строительство затянулось из-за американских санкций, из-за внутренних причин. К этому потоку применяют различные европейские, немецкие законодательные ограничения, которые не позволяют ему стать вот таким как бы мощным прямым потоком газа, да, помимо Украины, помимо других приграничных стран непосредственно в Евросоюз. То есть как бы в любом случае этот проект уже сдувается, и значение свое в значительной степени уже даже сейчас потерял. Но будем надеяться, что отравление Навального окончательно его убьет. Мгм. А что вообще говорят дипломаты, чиновники в Германии относительно Северного потока-2? За, против? Насколько серьезно мнения разнятся? Ну, господин Рётген, это председатель комитета по иностранным делам Бундестага, однопартиец Меркель по христианско-демократической партии и, в частности, один из кандидатов на должность лидера этой партии. Там будут выборы скоро, да, ведь сначала внутри партии, потом выборы в Бундестаг. И вот среди других кандидатов Рётген тоже фигурирует как один из возможных преемников Меркель. Но шансы, скажем, у него не очень велики, тем не менее он фигурирует в этой роли. Он сказал совершенно жестко, что нужны новые санкции, и что Северный поток не должен реализовываться в этой ситуации. С одной стороны. С другой стороны, слышатся голоса со стороны СПД, это социал-демократическая партия, со стороны Die Linke, левых, и со стороны Альтернатив für Deutschland, это, наоборот, правые. Слышатся голоса, что нет, что это как бы, я оговорился по Фрейду, священный поток, в общем, нельзя трогать, потому что здесь задействованы серьезные бизнес-интересы немецкой индустрии и так далее, и так далее. Так что борьба, что называется, на эту тему идет, и она будет продолжаться. И вот это несчастье, которое произошло с Навальным, это преступление российских властей против него, оно резко активизировало дискуссии, споры вокруг этого проекта. И в том числе как бы придало противникам этого Северного потока уверенность, они теперь активнее существенно выступают. Среди противников Северного потока наиболее активны зеленые. Они были изначально против, и сейчас тоже активно выступают против. Причем у них аргументация не только политическая, но и экологическая. Потому что этот проект, помимо всего прочего, он еще и очень вреден для экологии. Для экологии Германии, Балтийского моря. Ну, как мы видим, вот заявление Хайко Мааса, до этого заявление Ангелы Меркель, которая держится за Северный поток-2 и говорит, что все-таки его нужно закончить, нужно его достроить и так далее, несмотря на санкции и угрозы со стороны Соединенных Штатов Америки. Как вы думаете, почему Меркель все-таки выбирает сотрудничество с «Газпромом» и готова идти на экономическую конфронтацию с США? Ну, никакой серьезной экономической конфронтации США не будет по этому поводу. Очевидно, совершенно. Там, безусловно, американские санкции затрудняют сам процесс этого строительства Северного потока, но никаких существенной роли, да, и существенного влияния на ситуацию в немецкой экономике они не для этого предназначены, и они и не сыграют. Вот. Так что тут нет такой альтернативы. Да? Значит, я думаю, что Меркель просто эту кость огромному лобби, российскому огромному газпромовскому лобби в Германии, она, видимо, просто решила бросить эту кость, потому что они очень много работают, очень много давят на немецкие власти, на немецкие представители немецкого политического класса с целью лоббирования подобных проектов. И во многих ситуациях немецкие власти как-то сворачивали это сотрудничество.
Но вот «Северный поток», видимо, это так как какой-то заколдованный проект, как будто бы его действительно заколдовали. Меркель просто, мне кажется, боится его трогать. То есть, видимо, там очень сильные, неизвестные нам, очень серьезные ресурсы брошены были еще давно, в самом начале, в его лоббировании, и мощное лобби продолжает его пытаться не мытьем, так катанием, хоть в каком-то виде, пускай и в усеченном, протащить. Мгм. Ну и что вы думаете относительно отравления Алексея Навального? Кто, зачем и почему отравил Навального? Но это, знаете, это секрет Полишинеля уже, кто его травил. Совершенно очевидно. И даже немцы при всей осторожности, а немецкие политики очень осторожные люди, они говорят уже впрямую, что, по всей видимости, стоит за этим Кремль. А раз я говорю, то, что раз немцы говорят по всей видимости, значит, они абсолютно уверены в этом. Ну и, в общем-то, я уж тем более абсолютно в этом уверен, что, конечно, это кремлевская афера, да, кремлевское преступление, которое одобрил, дал отмашку ведь сам наш великий, в кавычках, диктатор Путин, да, и те события, которые последовали за отравлением Навального, они только доказывают кровную заинтересованность Кремля в этом отравлении. И то, как эта информация подается, как они открещиваются от всего, как они его долго пытались удержать и не выпускать в Германию, чтобы доказательства за это время вышли у него из организма. И сейчас, ну кто у нас распыляет новичок? Это же известно, да, это уже вошло, можно сказать, в народный фольклор, что в Кремле есть злобный старичок, который распыляет по Европе новичок. Вот это очередное событие из этого ряда. Не Ну а первое. какие-то последствия для Российской Федерации должны быть? Вот вы вспомнили историю с Скрипалями, да, где распыляли новичок. И тут сейчас отравление Алексея Навального. Ну сколько можно? Как-то же должен мир реагировать на это. Ну да, мир как-то начинает шевелиться. Знаете, я честно могу сказать, я честно не ожидал от немецких властей такой резкой для них реакции. Потому что понятно, что эта реакция, может быть, нам кажется не совсем даже рахитичной. Да? Это немецких властей нынешних, и это очень жестко. Особенно вот в заявлении Меркель последнее по этому поводу не характерно для него было жестко. И дальше, что дальше? Вопрос, что будет дальше. Я думаю, что будут дальше какие-то санкции. Насколько они будут глобальные, зависит от дальнейших событий. Ведь Кремль, ведь на отравлении Навального все, к сожалению, не кончилось. Кремль дает каждый раз новый повод для каких-то для противодействия, да, своей вот этой гибридной агрессии, своей, в том числе международному террору. Я думаю, процесс улучшения отношений между Россией и Западом будет, пока Путин у власти, будет продолжаться в любом случае. И будет процесс санкций будет увеличиваться, и будут новые санкции. И еще, конечно, принципиально это исход выборов в США. Потому что важен очень некий международный фронт, да, сдерживания путинской агрессии с участием США как крупнейшей страны западного мира. Вот пока Трамп у власти, такого фронта не будет. Если будет Байден, то вероятность создания такой коалиции, да, и такого как бы фронта сдерживания, он становится вполне реальной. Тогда можно ждать перехода этих всех санкций, до всего этого санкционного процесса на некое новое качество. Спасибо вам большое. Игорь Эйдман, российский политолог, социолог, был с нами на прямой связи. Дуже дякую вам. Что думаете относительно отравления Навального и может ли это каким-то образом повлиять на завершение строительства или не завершение строительства Северного потока-2? Ну, бачите, те, що ми говорили досить давно про відповідні ризики, які для всього світу виникають від оцих спроб загравання із російським режимом, от зараз чергова ілюстрація. Причому, що цікаво, Навальний потрапив саме в Німеччину, і Німеччина офіційно заявила про ті речовини, які у нього були виявлені в організмі, які достатньо чітко вказують саме на слід російської влади. Да? Угу. Якщо це слід російської влади, якщо Німеччина це офіційно визнає, то вона повинна якимось чином на це реагувати. Більш гостро, менш гостро. Ну, как-то останавливать Северный поток они не собираются по последним заявлениям. Бачите, яке це для них... стандарти здесь. Да, бачите, яке для них це складне питання. Це ж, знову ж таки, цей проект, він же ж просувався достатньо довго.
він має під собою певну достатньо серйозну ідеологію. Тут справді можна погодити, що це вже ледь не священна корова німецької політичної еліти. І справді їм важко. Але з іншого боку, не реагувати так само вони не можуть, тому що це буде виглядати взагалі як неповна невідповідність німецької політичної еліти тому статусу глобального гравця, глобального лідера, на який вони претендують. Тому задача, м'яко кажучи, для них достатньо складна в цій ситуації. Але ми ж з вами розуміємо, що Німеччина, на відміну від тієї самої Росії, є все ж таки країною демократичною. І там не може бути однієї людини, яка ухвалює всі рішення. Будь-які рішення – це певна, достатньо складна конфігурація різних груп, різних партій. І я більш ніж переконаний, що зараз противники Північного потоку, а їх, як справедливо було сказано, в Німеччині теж вистачає, причому не лише з політичних, але й з інших міркувань, вони зараз використають цю тему для того, щоб розгорнути суспільну кампанію проти цього будівництва. І там уже хто зможе знайти більше аргументів, хтось зможе в цій ситуації використати її, знову ж таки, для того, щоб підтвердити ці аргументи, ми побачимо. Але в будь-якому випадку це, мабуть, один із найбільш серйозних ударів по проекту Північного потоку в Німеччині за останній час. Тобто вони його так стандартно відбивали будь-які аргументи, проривалися. Ну а тут в цій ситуації достатньо важко якісь аргументи знаходити, тому що вони самі визнали фактично російський режим терористичним. Великобритания тоже отреагировала на отравление Алексея Навального. В МЗС Британии назвали версию про отравление новичком самой правдоподобной, а действия России там и вовсе считают гангстеризмом. Далее прямая речь. Я думаю, що складно прийти до якогось альтернативного пояснення з огляду на попередню російську державну практику використання такої речовини в Солсбері, з огляду на труднощі отримання, зберігання і вже тим більше використання новічка. Це ж дуже небезпечна речовина. Використання хімічної зброї в такому контексті – це чистої води гангстеризм. А у Росії є міжнародні зобов'язання не використовувати подібні речовини. Будет ли мир как-то уже более серьезно и жестко реагировать на применение химического оружия? Помните, как было в Солсбери с Скрипалями? Первое время было огромное количество различных заявлений, угроз и так далее, а потом как-то эта тема сошла на нет. В этот раз также повторится или будет все-таки какие-то меры будут предприняты? Ну, ви знаєте, на жаль, це не перший, не останній, та, мабуть, і не найбільший злочин російського режиму, який останнім часом вони реалізували. Тут, ви знаєте, просто я думаю, що проблема у світових гравців у тому, що вони вже банально не знають, як на це реагувати. Вчергово висловлювати занепокоєння, ну, м'яко кажучи, не той рівень. А ставити питання про санкції, зараз це робити достатньо проблематично, тому що важко зібрати певний світовий консенсус, а санкції, вони ефективні, якщо вони є продуктом консенсусу багатьох країн. І в цій ситуації ми знаємо, що Росія, вона суттєво попрацювала ці роки над покращенням своїх позицій. У них багато політичних сил, політичних партій, які буквально фінансуються Росією і претендують на високі місця в багатьох європейських країнах. Понятно, да. Да. І спираючись на це лобі, вони достатньо успішно блокують розширення санкцій. Вони поки що не домоглися їх зняття або обмеження, але принаймні вони на роки заблокували розширення санкцій. Хоча ми всі прекрасно розуміємо, що навіть без цієї історії Росія за останні роки зробила багато, чого цілком досить для розширення санкцій. І я думаю, що просто світові лідери, вони до цього часу не випрацювали якусь ефективну модель протидії оцьому самому повзучій російській агресії, яка поширюється у всьому світі і, в принципі, стосується за великим рахунком багатьох. І оце відчуття цієї відсутності якоїсь стратегії, я думаю, значною мірою стимулює російський режим до того, чим вони зараз займаються. До того, що вони починають вже виходити за межі Росії, починають активно втручатися в справи інших держав,
Ну, от навіщо далеко ходити? Те, що відбувається зараз в Білорусі, це Білорусі, яскрава да. ілюстрація цього всього. Давайте поговорим тогда с вами про Беларусь, учитывая, что в эти выходные там прошли уже традиционно масштабные акции протеста. Только в Минске собралось 200 тысяч человек. ОМОНовцы, как всегда, применяли силу против демонстрантов, пускали слезоточивый газ. Во время акции задержали более 600 людей. Видео протеста в середине, Европейский Союз в середине сентября собирается ввести санкции, как стало известно, против 31 чиновника в Беларуси. В списке есть глава МВС Юрий Караев. Тем временем министр иностранных дел Литвы Лина Слинкевичус в интервью заявил, что Европейский Союз теряет свой авторитет, ведь не реагирует вовремя на ситуацию в Беларуси. Вот мы в поле окне можем увидеть массовые акции протеста в Беларуси. Люди выходят с бело-красно-белыми флагами. В Беларуси их сокращенно называют БЧБ. Что, на ваш взгляд, происходит сегодня в Беларуси? Можно ли это назвать национальной революцией или что это? Ну, поки що я би це називав конкретно протестом проти режиму Лукашенка. В принципі, лідери, вони якихось саме національних гасел уникають, ну, як лідери, ті, кого ми називаємо лідерами, хоча ну, навряд чи вони на цей статус можуть претендувати повною мірою. Тобто це, в принципі, типовий протест проти авторитарного режиму, який тривалий час існував в Білорусі і тримається за владу. Саме в такому контексті я його і розглядаю. Але зрозуміло, що будь-який протест проти режиму, він може перерости в щось інше. Тому що, ми бачимо, наприклад, як змінилася риторика лідера Білорусі, який там уже зараз зайняв абсолютно відверто проросійську позицію, навіть намагається бути більшим прихильником руського міра, ніж Путін. От, Росія активно втручається в це, підтримуючи режим Лукашенка. І зрозуміло, що по мірі наростання цього втручання, воно, очевидно, буде наростати. Тому що чим далі, тим складніше буде режим утримуватися. І не виключено, що через деякий час він буде спиратися виключно уже на російські ресурси. Не виключено, що це вже може призвести до переформатування Лукашенко уже цього заручается протесту. помощью и ресурсами Владимира Путина. Вы знаете, вот недавно, сегодня стало известно утром, что в Беларуси неизвестные похитили члена Координационного совета Марию Колесникову. Тутбай со ссылкой на свидетельницу похищения Анастасию передает. Утром 7 сентября в Минске возле Национального художественного музея неизвестные люди посадили в микроавтобус с надписью «Связь» и увезли ее в неизвестном направлении. Прямая речь. Я прошла вперед и услышала звук падающего на асфальт телефона, какой-то топот, обернулась и увидела, что люди в гражданской одежде и в масках заталкивают Марию в этот микроавтобус. У нее отлетает телефон, один из этих людей поднимает, прыгает в микроавтобус, и они уезжают. Мария Колесникова – это одна из лидеров массовых протестов в Беларуси. Как эту новость оценивать? Ну, бачите, режим іде шляхом ескалації. В принципі, він і далі намагався, в принципі, він з перших днів намагався придушити протести виключно силовими методами. Це призвело до поширення цих протестів, і тому режим змушений був на деякий час зачаїтися. Зараз він повертається до цього. Тобто, очевидно, що білоруський режим вважає, що вони зараз уже можуть чергове спробувати силовими методами придушити протест. Але застосування широке цих силових методів, це до речі, поєднує, наприклад, всі недемократичні режими на пострадянському просторі, що вони можуть це робити лише із активним залученням російських ресурсів. Тобто треба, як то кажуть, щоб була надана братня допомога від Путіна, щоб вона розширювалася, а це де-факто буде означати поглиблення включення Білорусі в російський простір і де-факто її анексію. То есть Лукашенко сейчас просто убирает своих всех оппонентов? Да. Лукашенко намагається втриматись в будь-який спосіб, нічого кращого, крім силових методів, він не знає і не може, і в цьому він буде змушений все більше і більше запускати в Білорусію Путіна, чого, власне, Путін в цій ситуації домагається, щоб поставити Білорусь під повний прямий контроль Москви. Давайте подключим народную депутатку Украины фракции «Голос» Соломию Бобровскую, которая с нами сейчас на прямой связи. Соломия, здравствуйте. Добрый вечер, Виталий. Добрый вечер. Что, на ваш взгляд, сегодня происходит в Беларуси? Если Российская Федерация полностью поглощает Беларусь, идет такой аншлюз,
Чем это грозит Украине? Я вважаю, що безперечно кордон, який ми маємо з Республікою Білорусь, фактично стає оголеною частиною, ще одною частиною на українському кордоні. І фактично 4 області: Волинська, Рівненська, Житомирська, Київська, частина Чернігівської, ми попадаємо фактично під потенційно можливу військову загрозу. Зважаючи на те, що в нас подекуди є проблеми з делімітацією кордону, і в зв'язку з тому числі з природнім ландшафтом, очевидно, що наша ця сторона не захищена, і щоразу, коли, наприклад, в новинах були замітки минулого, позаминулого року про кількість техніки, яка стояла на кордоні, наприклад, з Рівненської області, мені дивно, що ніхто з офіційних українських високопосадовців цього не коментував. Але я б не виключала цей варіант, і, безперечно, Раді національної безпеки і оборони, чи адміністрації президента, чи МЗС, чи Міноборони, контррозвідки, ці речі мають бути пропрацьовані і враховані. Мгм. Ну, Это в первую действительно, а какая вот реакция должна быть официального Киева 5 ноября, если не ошибаюсь, заканчивается срок каденции, да, Александра Лукашенко, и должна быть, собственно, уже инаугурация. Что будет? Вот мы же как-то должны будем на это отреагировать, признавать, не признавать, поддерживать протесты, не поддерживать протесты. Отдельные народные депутаты, конечно же, высказывают свою точку зрения, но все-таки же должна быть консолидированная позиция нашей власти. Безперечно, я так розумію, що МЗС з Офісом президента досі шукають формулу, як правильно реагувати. Ми добре розуміємо, що економічна співпраця вона є прагматичною, і мало хто хоче з сторони української і білоруської її зачіпати, але вона все одно буде, погіршення економічної частини буде наслідком політичних заяв. І попри те, що ми призупинили всі офіційні зустрічі і контакти, до речі, українській стороні не стало все ж таки сміливості сказати, що це в силу не карантину, а політичної ситуації в Києві. Я вважаю, що Верховна Рада, принаймні, має вийти з заявою про невизнання результатів виборів і закликом до проведення нових перевиборів. Тому що зрозуміло, коли в нас в 2004 році Верховний суд мав сміливість визнати, що відбулися фальсифікації, ми пішли на перевибори, то якщо пан Лукашенко впевнений в своїй перемозі, чому не зробити перевибори заново? Але ця позиція, як на мене, мала бути Верховної Ради. Заява більш-менш спільна, консолідована, зареєстрована. На жаль, там не йдеться і викинули фразу про невизнання виборів. Йде мова лише про засудження прав людини і заклик до припинення насильства. Але зважаючи на позицію Зеленського, зокрема в такій емпатії дещо до російської політики, я вважаю, что саме це буде визначальним до позиции ситуации в Беларуси. На жаль. И еще вот такой вопрос. Как вы думаете, если Кремль будет продолжать давить на Беларусь, вмешиваться в Беларусь, протест против лукашизма может перерасти в протест против путинизма? Внутри России в тому числе. Тут варто зрозуміти настрої всередині суспільства білорусів і росіян, якщо ми зачіпаємо росіян теж в ту когорту. Мені здається, що там якраз з цим більше проблеми, ніж протестом проти Лукашенка. І я рідко де бачу в протестах, що йде мова про таку зміну вектору не лише культурну, політичну, а й ментальну. Тому що в першу чергу це набагато глибші речі, ніж політика. І 26 років зробили своє активної останньої пропаганди. Я вже мовчу про Білоруську соціалістичну республіку. Тому я би тут була б акуратна в цих оцінках. Хотілося би, але, на жаль, ми сьогодні маємо відмінності в цих підходах, відірватися від Сходу, іти в євроатлантичну інтеграцію. Мені здається, що якраз опозиційно настроєних людей є менше, настроєних маю на увазі саме по відношенню до російської політики і Путіна, є менше, ніж тих, хто виступає сьогодні проти Лукашенка і його режиму. Дуже дякую вам, спасибо большое. Народний депутат України, фракція «Голос» Соломія Бобровська була з нами на прямому зв'язку. Дуже дякую. Скажите, а действительно, чего требуют сегодня в белорусы? Чего они хотят? Хотят ли они вестернизации?
Ну, знаєте, я думаю, мені знову ж таки вважається, що це краще з білорусами обговорювати, тому що Ну, думки если смотреть с лунають різні. политологической точки зрения. В принципі, те, що там зараз говорять про вибори там, і так далі, ну це якраз і означає вестернізацію, проведення відповідних реформ, тому що ну, сама ідея необхідності демократичних виборів як відповідної інституції, вона саме з Заходу і походить. Тому що там в Росії ніякої цінності із демократичних виборів ніхто не робить. Там вибори розглядаються лише як постійне затвердження і перезатвердження цього самого державного лідера. Тому опосередковано це є. Але я так бачу, що поки що це розуміння і ця проблема, вона ще не визріла. Тобто тривалий час Білорусія була відрізана від іншої Європи через наявний там режим, який штучно створював ці межі. І тому от не можна сказати, що ця ідея вона вже визріла. Вона існують відповідні суперечності, але я не сумніваюся, що білоруський протест рано чи пізно до цього прийде. Ну, тому що іншого шляху просто немає. Тим більше, по мірі того, як буде наростати залучення в цю ситуацію Росії, відкрите залучення, більше по мірі того, як буде відкрита підтримка з боку путінського режиму Лукашенка, по мірі того, як Росія буде намагатися здійснити відкритий аншлюз, ну, я думаю, що у протесту не буде інших варіантів, окрім як переорієнтовуватися саме на Захід і шукати там варіанти для того, щоб здобути перемогу. Давайте подключим сейчас к нашей беседе Владимира Фисенко, который с нами сейчас на прямой связи, голова правління Центру політичних досліджень Пента. Вітаю вас, Володимира, пане Володимира. Витаю вас. Да, вот мы сейчас говорим про Беларусь. Хотели и у вас спросить, вот ваше мнение интересно, что думаете, что, на ваш взгляд, сегодня происходит в Беларуси? Там происходит политическая революция, хотя совсем по другому сценарию, чем это было в Украине. Это массовые протестные действия, которые направлены на изменение политического режима, на то, чтобы Лукашенко ушел и были проведены честные демократичные выборы. Беларусь устала от единоличного персоналистского режима Лукашенко. В белорусском обществе явно возник разрыв, серьезное противоречие, и значительная часть, активная часть белорусского общества, так же сказал, гражданского белорусского общества, она хочет смены политического режима, хочет нормальной конкурентной демократии. Ну вот давным-давно понятно, что большинство белорусов не голосуют за Лукашенко. И система годами фальсифицировала результаты выборов. Но почему-то в этом году пошел какой-то сбой. Почему? Несколько факторов одновременно сработали. Во-первых, я думаю, что все-таки надо учитывать кризис, в котором оказался Лукашенко одновременно и в отношениях с Западом, и в отношениях с Россией. Вот напряжение, кризис в отношениях с Россией, я думаю, что он тоже сыграл свою негативную роль, добавил, скажем так, протестных голосов против Лукашенко. Второй важный момент — постепенно накапливались поколенческие противоречия. Я еще 15 лет назад слышал от социологов, что значительная часть молодых белорусов критично относятся к Лукашенко, хочет политических перемен. Вот сейчас таких стало существенно больше. Они включились в общественную политическую жизнь. Поэтому то, что давалось Лукашенко 10-15 лет назад, не удалось сейчас. Количественные изменения постепенно переросли в качественные и вот привели вот к такому взрыву. Плюс сыграли социальные сети. Они стали катализатором, не причиной. И причем не главным фактором, на мой взгляд. Они просто облегчили социальную коммуникацию, и Лукашенко не ожидал этого со стороны социальных сетей, вот такого фактора координации. И даже при отсутствии лидерского фактора, это, я думаю, существенно ослабляет протесты в Беларуси, все равно вот накопившаяся потенциал изменений, он и привел к вот такому политическому взрыву, к политическому кризису Беларуси. Как будет действовать Путин? Будет ли он спасать Лукашенко? Уже спасает. Но цель Путина не спасти Лукашенко, а максимально ослабив его, добиться согласия Лукашенко на условия интеграции в союзное государство. Я напомню, что еще с конца прошлого года Путин добивается, чтобы Лукашенко согласился на ультимативно российские условия, согласно которым
фактически Беларусь была бы, я бы сказал, таким гибридным, мягким способом аннексирована, стала бы частью союзного государства с Россией. И Лукашенко сопротивлялся. А сейчас он ослаблен. Для того, чтобы остаться при власти и получить некий пост в союзном государстве, он готов идти на все, и на репрессии в Беларуси, и на уступки Путину. Поэтому Россия хочет воспользоваться ситуацией и сильнее привязать к себе Беларусь, постепенно, шаг за шагом, фактически аннексировав ее. Ну а с другой стороны, почему бы России не заменить Лукашенко кем-то из оппозиции, которая также лояльно относится к Российской Федерации и Путину? И вот вы сказали, да, что Путину, в принципе, из-за Лукашенко не удалось имплементировать свою идею объединения там двух государств, и поэтому Путин потом был вынужден пойти на вот этот отчаянный шаг в виде проведения плебисцида на территории РФ. Зачем тогда ему это нужно? Ну, плебисцит, голосование по конституционным изменениям все-таки имел немножко иную логику. Хотя была такая версия, что Путин действительно мог продлить свою власть путем создания союзного государства, и он бы стал президентом союзного государства. Это так называемая югославская модель. В свое время Милошевич ее использовал. Но смена власти в Беларуси, понимаете, это тоже непростой сценарий. Готового претендента у России не было на эту роль. Не все так просто. Не нужно думать, что Россия легко меняет, знаете, как марионеток людей в союзных государствах. Мы же видим, в Армении получилось совсем иначе. Вот сейчас совершенно неожиданно для них возник кризис и в Беларуси. Я думаю, что в России еще и опасаются и неконтролируемой смены власти. Ведь если власть в Беларуси поменяется через улицу, это будет крайне плохой пример, будет прецедент. Мало того, что возникли волнения в Хабаровске в июле, а тут сейчас еще и волнения в Беларуси. И если дать возможность победить вот этим массовым протестам, чтобы снизу произошла смена власти в Беларуси, это было бы крайне плохим примером для самой России, и Путин стремится избежать такого негативного сценария. И давайте еще одну новость с вами обсудим. По данным соцопроса относительно выборов президента в Соединенных Штатах, кандидат от Демократической партии Джо Байден опережает действующего главу Белого дома Дональда Трампа по голосам населения страны почти на 8%. Об этом сообщает Financial Times. Отдать голоса за Дональда Трампа хотят 42,4% избирателей, тогда как за Джо Байдена 50,3%. Среди голосов коллеги выборщиков кандидата демократов получает 269 голосов выборщиков, а действующий президент 122. В то же время еще 9 штатов не определили со своим выбором общий вес их голосов 147. Чего ждать от выборов Соединенных Штатов Америки и кто для Украины из кандидатов от демократов и республиканцев, по-вашему, лучше? Я думаю, что нам надо быть очень осторожными с оценкой американских выборов и не повторить, особенно это касается наших политиков, государственных деятелей, не повторить ошибки 2016 года. Когда все думали, что победит Трамп. Это привело к различным деформациям в двусторонних отношениях, достаточно прохладным отношениям тогдашнего президента Порошенко с Трампом. Хотя в итоге и не помешало, допустим, получению летального оружия и так далее. Поэтому для нас, я думаю, самое главное — это сохранить двухпартийную поддержку США. Не ставить на кого-то из кандидатов, демократа или республиканца, на Трампа или Байдена. Байден лучше знает Украину. Он неоднократно бывал у нас, он более прогнозируем. Трамп более такой антисистемный, непредсказуемый, иногда эпатажный. Он не всегда достаточно хорошо ориентируется в украинских делах, но тем не менее все-таки для нас очень важно сохранить вот эту двухпартийную поддержку, поэтому лучше воздерживаться нашему руководству от поддержки одного из кандидатов. Я думаю, что главный риск сейчас для нас, для всего цивилизованного мира, в первую очередь для самих американцев, это риск возникновения политического кризиса по итогам выборов. Мы же видим, весь этот год очень тяжелый. Не только для нас, для всего мира, но и для США. Мало эпидемии COVID-19, еще возникли волнения, связанные с убийством полицейским афроамериканца. И вот это движение
Black Lives Matter, оно, в общем-то, стало очень серьезным вызовом для Соединенных Штатов. Это не первое волнение на расовой почве, но это серьезное испытание. А учитывая поляризацию в американском обществе из-за Трампа и ценностную поляризацию, это достаточно серьезный риск. Поэтому Дуже вот я дякую. думаю, что США можно пожелать, чтобы они достойно, цивилизованно, как и раньше, вышли из президентских выборов, определив победителя. Дуже дякую вам, Володимир Фасенко. Був з нами на прямому зв'язку, голова правління Центру політичних досліджень Пента. Дуже дякую вам. І от у нас буквально 2 минутки до завершения нашего эфира. Ваша позиция относительно выборов в Соединенных Штатах Америки. Что будет? Вот говорят, Джо Байден, демократы, Джо Байден лучше знает Украину, он тут бывал, он обещал сам во время своей президентской кампании, в прошлом году он об этом говорил, что если я стану президентом, то тема Украины будет номер 1 на международной площадке, и тут у нас есть Дональд Трамп. Как вам видится эта вся ситуация? Ну, ви знаєте, я би не став насправді дуже велике значення приділяти, от саме, у нас, знаєте, є чергове наближаються вибори США, у нас чергове розбилися всі по прихильникам того або іншого кандидата. Одні доводять, що той більш вигідний для України, інші доводять, що той більш вигідний для України. Ми пам'ятаємо, як знову ж таки така сама ситуація була під час минулих виборів, всіх лякали Трампом. Потім виявилося, що в деяких моментах адміністрація Трампа навіть більше зробила для підтримки України, ніж попередня Помните, как было с адміністрація. выборами во Франции? Макрон, говорили все, Да, Ле Пен Макрон, против да, Ле Пен, от, да. А в итоге что? Да, в підсумку, в принципі, ситуація змінилася. Тому в будь-якому випадку це вибори президента Сполучених Штатів. Президент Сполучених Штатів буде визначати свою політику, виходячи з інтересів Сполучених Штатів, спираючись на думки політичної еліти Сполучених Штатів і так далі. Але тут я погоджуюсь з тією думкою, яка була висловлена, що для нас важливо збереження двопартійного консенсусу. На даний момент більшість найбільш значимих рішень для підтримки України ухвалювалися не республіканцями або демократами, а двопартійною коаліцією. Це і питання санкцій, це і питання так званого акту на підтримку України, де прямо було заборонено визнавати російську анексію Криму, і ряд інших важливих рішень. І я думаю, що для нас важливо зберегти подібну підтримку, і нам треба дуже обережно підходити до американських виборів. Хто би не став президентом, ми все одно будемо з ним співпрацювати. Хто би не був американським президентом, він все одно буде реалізовувати інтереси Сполучених Штатів, а Україна займає певне достатньо важливе місце в цих інтересах. Дякую вам. Петр Олещук, политолог, был гостем нашей студии. Дуже дякую вам. Ну, а я с вами не прощаюсь. Прерываемся буквально на 5 минут и продолжаем наш эфир. Коршкевич.